Ну і від завтра авто поїдуть швидше. З 1 квітня на 7 проспектах і шосе в столиці збільшать швидкісний режим. Обмеження максимальної швидкості зросте з 50 км за годину до 80. На ділянках, де дозволять прискоритися, вивісять відповідні знаки. Така зміна є щорічною. Проти зростання швидкості для авто на міських шляхах цьогоріч виступила Асоціація велосипедистів Києва. І на завтра планують акцію з цього приводу під КМДА. Про швидкість на столичних дорогах далі поговоримо з автоекспертом Раулем Чилачавою. Вітаю, Рауль. Скажіть, як ви ставитеся до заяви от велоспільноти? Чи варто збільшувати швидкісний режим на літо? Фактично, водії можуть їхати містом 100 км за годину, оскільки за плюс 20 в Україні не карають. Ну, ви знаєте, мова вже йде не про дороги, які знаходяться всередині квартирів або десь там поміж ЖКХ, якихось великих забудов. Ми говоримо про проспекти та шосе. Ми говоримо про те, що цей досвід ми вже використовуємо багато років. Якщо у велоспільноти є якась інформація, бігдата, що кожного року, коли починається літо, коли у нас підвищується швидкісний режим і збивають більше велосипедистів, хотілося б на це подивитися. Чи хотілося б подивитися взагалі, наскільки відсотків це все збільшується. Ну і звичайно, у нас мають право виступати і захищати свої права усі громадяни України. Єдина проблема, мабуть, полягає в тому, що нам треба покращувати інфраструктуру, і звичайно, для того, щоб велосипедистів не збивали, потрібно, щоб у них були свої велодоріжки, і потрібно, щоб ці шляхи не щоб велосипедисти не зустрічалися з автовласниками і з водіями. Для цього будуються абсолютно інші доріжки, де велосипедисти почувають себе в безпеці, і водії також. Тому що жоден водій не збирається збити велосипедиста на дорозі. Але коли велосипедист виїжджає на проспект, де дійсно можна їхати 60-80 км на годину, тут можуть виникати проблеми. Ну от і говорять про те, що можуть бути більше швидкості, більше аварій, тому що через збільшення швидкості влітку можуть бути більше аварій, тоді дійсно можуть створюватися затори, і в результаті будуть їхати всі повільно. Чи не буде так? У нас усі їдуть повільно не тому, що збивають велосипедистів, а тому, що водії дуже часто самі не дотримуються правил дорожнього руху, і в першу чергу затори виникають із-за того, що водії самі потрапляють в ДТП з іншими автомобілями. З велосипедистами це завжди дуже гучна подія, і, як мені здається, це не так часто, але дуже часто може бути фатальним. Але ще раз повторюся, якщо велосипедисти хочуть безпечно пересуватися проспектами, у них повинні бути окремі велодоріжки. І тоді вони будуть 100% захищені від автовласників, які, до речі, сплачують дорожній збір для того, щоб їм збудували і ремонтували дороги. Так, ну окей, про велосипедистів водіїв зрозуміло. А чи є така практика за кордоном, коли от є цей літній такий швидкісний режим, коли можуть машини їм дозволяють їздити швидше? Звичайно, більш того, ми говоримо не тільки про літо-зима, ми можемо говорити, що в нічні години, наприклад, у тій же Польщі підвищується швидкість транспорту, наприклад, з 50 км на годину до 60 км на годину. І це також дуже непоганий досвід, тому що в такі часи людей, там, наприклад, з 12 до 6 ранку, і велосипедистів, і пішоходів менше, і автомобілів також. Тому, мабуть, можна пересуватися трошки швидше. Так, почули. Дякуємо за цей коментар. Нагадаю, що ми говорили з автоекспертом Рауль Чилачава, був з нами на зв'язку.